Фундаментальні реформи в економіці проводять лише на папері та в інтернеті, а в реальному житті їх саботують на всіх рівнях влади. Про це у власному блозі на порталі Ліга.нет пише фахівець зі стратегічних комунікацій Дмитро Васильєв. Він погоджується з думкою Миколи Азарова, що Україна має увійти до першої десятки країн за рівнем економічної свободи, проте не підтримує ідею того, що для цього проводяться відповідні реформи. Загалом в Україні ми говоримо про реформи, але робимо корупцію. І тому, скільки б ми не говорили про інвестиційну привабливість країни, і внутрішніх, і міжнародних інвесторів, наша країна все менше цікавить, додає експерт. Нині у всьому світі відбувається процес знищення псевдоплатіжних систем, з допомогою яких перераховуються електронні кошти, зазначає економіст Олександр Охрименко. Фінансові системи, які нібито можуть керувати рухом електронних грошей, насправді просто мають власний рахунок у банку, на який клієнти цієї системи перераховують кошти за допомогою інтернет-операцій чи спеціальних терміналів. Але нічого спільного з електронними грошима вони не мають. Справжня платіжна система працює виключно чи тільки в рамках банків. Якщо ми говоримо електронні гроші, на території країни електронні гроші мають право пускати тільки банки. Це не електронні гроші. Це просто ви віддаєте гроші якоїсь мало зрозуміли вам товариство обмеженої відповідальності. Товариство обмеженої відповідальності цим рахунок може забрати гроші, перерахувати. Це його власність. Це ніяк відносно платіжної системи. Чому виникла проблема арешту? Арештували рахунок товариства обмеженої відповідальності. Чому арештували? Тому що він платив податки. Уже восени поблизу Києва з'явиться перше аутлет-містечко. Місце, де зібрані бутики одягу та взуття, ресторани та кав'ярні, дитячі майданчики і навіть готелі. Такого формату торгівлі вимагає сам ринок, а успішні приклади схожих проєктів можна зустріти по всьому світу. Таку думку висловлює керівний директор першого аутлет-центру Ольга Троян в інтерв'ю порталу «Діла». Аутлет-магазини не варто порівнювати зі стоком, адже останні – це просто залишки товару, а аутлет-магазини – це місця, де можна знайти повну колекцію одягу чи взуття минулих років, але за нижчою ціною. Для покупців основна перевага такого формату полягає у великому виборі якісного товару за прийнятними цінами. Недоліком формату може бути незвичність заміського шопінгу, оскільки потрібен час, щоб споживачі оцінили можливості аутлету, відзначає Ольга Троян.